Прогноз погоди на понеділок, 27 лютого. Схід сонця – 6 година 32 хвилини. Захід – 17 година 36 хвилин. Місяць у рибах – 2 місячна доба. За народним календарем 27 лютого вшановується пам'ять святого рівноапостольного Кирила. У давнину цього дня повитухи приймали з гостинцями жінок, у яких вони приймали пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода на Кирила до міцних морозів. 27 лютого 2005 року спостерігали стихійні явища – дуже сильний сніг та сильна хуртовина. Найнижчий показник температури -16,3 в Миколаєві був зафіксований у 1986 році, а найвищий – +17,1 у 1990 році. А ось якою буде погода 27 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 лютого 2017 року у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Велика ймовірність опадів у вигляді дощу. Вітер південно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 80%. В Миколаєві нічна температура – +1 градус, а вдень – +7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується +1, +2 градуси. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +3, +8 градусів. Це був прогноз погоди.